Є проблеми не лише з лікарняними, а й, власне, з ліками. Особливо специфічними. Постійне відчуття холоду, стомлюваність, сонливість, депресія, порушення пам'яті, збільшення маси тіла, закрепи, уповільнене серцебиття, низький артеріальний тиск, бліда та суха шкіра – це лише декілька симптомів, що супроводжують хворих на гіпотиреоз. Простими словами, людей з проблемами зі щитовидною залозою. Сьогодні цю хворобу вилікувати неможливо. І це доведений факт. Лікарські препарати при гіпотиреозі здатні лише підтримати оптимальний рівень гормонів в крові і значно поліпшити стан хворого. Саме тому з таким діагнозом конче необхідна гормональна замісна терапія. Від неї залежатиме нормальне життя та здоров'я людини загалом. Препарат, що рятує життя, наразі фактично відсутній в аптеках. Що вже казати про територію області, де тривають бойові дії. Проте силами волонтерів вдалося віднайти 1000 доз для мешканців Запоріжжя. До того ж, абсолютно безкоштовно. Аби отримати препарат, необхідно заповнити спеціальну, доволі просту форму. Посилання на неї можна буде знайти у телеграм-каналі нашого телеканалу. Після чого з вами зв'яжуться і повідомлять адресу, дату та час отримання препарату. Також елтероксин видають з 9 до 11.00 у Вірменській церкві за адресою вулиця Перемоги, 76. Сьогодні також прибула партія одних з найпоширеніших препаратів, що використовуються для зниження холестерину, ліпопротеїнів низької щільності. Приймати статини за призначенням потрібно довічно, не перериваючи курс. В наявності препарати у різних дозах. Роздається також безкоштовно у Вірменській церкві за пред'явленням будь-якого документа, що підтверджує хворобу, довідки, виписки, результатів аналізів або виписки з лікарняних карт. По одній пачці в руки. Телефон для зв'язку ви бачите на своїх екранах.